На нього одного росіяни без міри витрачають артилерійські і танкові снаряди. Окупанти полюють на снайпера Вовка по-справжньому, але він не дає їм жодного шансу. А допомагає йому у цьому улюблена швейцарська гвинтівка. Вовк – 29-річний снайпер із Херсона, обличчя якого б дуже хотіли побачити вороги, адже завдяки йому окупантів регулярно меншає. З юних років займався стрільбою кульовою, це мені дуже допомогло. Так, це допомогло в плані розуміння, як це взагалі відбувається, сам акт пострілу. От, але снайпінг – це дуже далеке від спорту, тому що є різниця, коли ти стріляєш по картону або по залізу, все добре, ти маєш змогу лягти, посидіти. І картон зазвичай не стріляє вити. До великого вторгнення Вовк служив прикордонником, потім обороняв Київ та Харків, а тепер нищить ворогів на сході України. У відповідь на один твій постріл з гвинтівки, в тебе летить все, що можна, і явно не гвинтівочного калібру. От і артилерія, і танки, і там якісь ПТРК, ну, відповідають дуже бадьоро. Одного разу така відповідь ледь не коштувала йому життя. З того світу Вовка витягли побратими. Трошки, братик, потерпи, потерпи. Братан, ти з нами? Кількістю ж уражених цілей Вовк не хизується, не дозволяє кодекс снайпера. А також зізнається, вбивати не подобається. Все лише заради визволення рідної землі. Я не дуже агресивна людина, але ну, така є робота. Я ні до кого не вторгався, як і мої друзі, як і взагалі наші громадяни. Не вторгався, не окупав, не гвалтував. Кожен постріл снайпера Вовка – маленький крок до неминучої перемоги. А після звільнення України Вовк мріє відвідати Фарерські острови.